9-й лазнепральний комплекс передали захисникам військової частини АО-0998 у суботу на території адмінбудівлі Мукачівської РВА. Це 9-й банно-пральний комплекс, який ми передаємо нашим військовим. На прошлій неділі особисто я відвозив 8-й банно-пральний комплекс для головного управління розвідки Кирилу Буданову. Дуже потрібна на сьогодні і корисна річ. Потрібні такі банно-пральні комплекси, щоб наші військовослужбовці, наші захисники могли нормально десь прийняти півгодини цей, як сказати, уют домашній. Стараємося зробити все, щоб було від душі. Так майстри постаралися, щоб внутрі себе чувствували хлопці, як нібито побували на ті півгодини вдома. Кошти на створення такого комплексу були надані благодійниками Мукачівського району та закордонними партнерами. Організовуємо такий 4-й комплекс з Мукачівською військовою адміністрацією. Вони нам предложили були, і ми були зайнялися, шукали різних партнерів і так далі, щоб зібрати кошти і щоб можна збудувати такий комплекс. Наші друзі в Чехословаччині, вони нам задонатили кошти, і ми от за ці кошти збудували даний комплекс. Автомобіль оснащений банею, 4 душовими кабінами, соляною чашею, 2 робочими зонами барбершопу, чаном та багатьма іншими необхідними складовими. Я створив вже першого тижня війни збір коштів на Чехах, і ми зібрали вже около 7 мільйонів корун, це 14 мільйонів гривень. Ми регулярно кожного місяця приїжджаємо на Україну, привозимо солдатам матеріальну допомогу. Ми спілкуємося з командирами бригад, вони нам заганяють списки, що потрібно. Ми це купуємо і привозимо на Україну. І пак лічно солдатам на передові передаємо. І цього разу ми їм купили цей лазнепральний комплекс. Разом з банно-пральним комплексом були передані також 2 гірські мотоцикли – «Газель» з термопричетом та авто «Тойота» на інші закарпатські підрозділи. Мотоцикли вирішили передати прикордонному загину, тому що якраз вони в такій місцевості працюють. Ну, це для них потрібна річ. Військові дуже вдячні всім благодійникам за підтримку, адже тільки спільними зусиллями ми наближаємо нашу країну до перемоги. Мені дуже приємно, коли хлопці з передової з вдячністю відкликуються і можуть постійно помитися, попаритися і відпочити. Не зупиняємось, стараємося надалі. Ну, це ми можемо робити, це ми можемо організовувати. Мукачівський бізнес району, волонтери, підприємці всі підключилися і працюємо і надалі. Є ще декілька проєктів, які будемо передавати далі збройним формуванням.